Шановні колеги, я розраховував, що першою законодавчою ініціативою президента новообраного Зеленського будуть зміни до Конституції про скасування недоторканності президента, депутатів і суддів. Наступну законодавчу ініціативу, яку ми чекали від президента Зеленського, зміни до Конституції про скорочення чисельності депутатів парламенту до 250 чоловік. Третю законодавчу ініціативу, яку ми чекали від президента Зеленського, закон про процедуру імпічменту президента України і про відкликання народних депутатів, якщо вони не виконують свої обов'язки. Що ми отримали натомість? Перший законопроект, який подав Зеленський, демонструє одне – його прагнення очолити корупцію. Якщо ти не можеш, відомий вислів є у фільмі про Дон Корлеоне, «Крестний отець», не можеш подолати мафію, її треба очолити. Схоже, Зеленський пішов саме цим шляхом. Приклади. Законопроект про виборчу систему, яку подав Зеленський – це консервація корупції, це освячення корупції в парламенті, це спроба узурпувати парламент. Кадрові рішення, подивіться кадрові рішення президента Зеленського. Вчорашнє призначення голови адміністрації Богдана, який підпадає під дію люстраційного закону. Він люстрований, він не має права працювати головою адміністрації президента. Він був призначений. Подивіться сьогоднішні призначення. Перший заступник голови СБУ Баканов, керівник 95-го кварталу. СБУ, яка б мала займатися захистом безпеки і державності, перетворюється в 95-й квартал. Але проблема навіть не в тому, а в тому, що відповідно до статті 13 Закону про Службу безпеки України заступники голови СБУ призначаються президентом за поданням голови СБУ. Відповідного подання, за моєю інформацією, немає. Отже, всі призначення, які зараз здійснює президент Зеленський, неконституційні, протирічать закону. Це узурпація влади, коли, користуючись тимчасовим рейтингом, захоплюють владу. Президент Кучма, президент Порошенко, президент Янукович – робили все, щоб підчинити собі парламент. Робили все, щоб перетворити парламент у адміністрацію президента. Що зробив Зеленський? Замість того, щоб змінити виборчу систему на відкриті списки, замість того, щоб дати можливість обрати новий парламент за відкритою виборчою системою, щоб зменшити рівень корупції, він вирішив обрати парламент за корупційною системою і узурпувати його, щоб отримати тут більшість. Він робив те, що робив Янукович, що робив Порошенко, що робив Кучма. Але я застерігаю українців і кожного з вас, шановні колеги, що це не найголовніша проблема, яка сьогодні стоїть перед Україною. Найголовніша проблема, яка сьогодні стоїть перед Україною і перед парламентом, це реванш проросійських сил, реванш Москви, на порозі якого ми стоїмо. Згадайте під час виступу інавгураційного, доволі яскраво, оригінального виступу інавгураційного Зеленського. І згадайте, як підплигували регіонали. Я останнє бачив, як вони так плигали в 14-му році, 16 січня, коли вони приймали диктаторські закони. Другий раз вони почали, як мавпи, плигати до стелі, тоді, коли Зеленський говорив про відновлення стосунків з Росією. Ми не проти відновлення стосунків з Росією, але не за рахунок капітуляції і поразку. Учорашня ініціатива Зеленського про референдум, про дружбу з Росією – це зрада пам'яті мільйонів українців, які сьогодні борються за Україну. Яка дружба з Росією, коли російські війська на Донбасі? Яка дружба з Росією, коли вбиті десятки тисяч українців? Сьогодні 5 років, як під Волновахою, Рубіжним, убили 18 військовослужбовців 51-ї бригади. Зробили це бойовики Безлера. І нам розказують про дружбу з Росією. Я вчора на консультаціях Зеленського задав прямо, всі учасники підтвердять. Я спитав його, чи збираєтесь ви скасовувати закон про мову? Чи збираєтесь ви продавати землю іноземцям? Зеленський не відповів мені на ці питання. Я попереджаю українців. Новий парламент, де буде більшість регіоналівська і зеленських,
Перше, що вони спробують зробити – скасувати закон про мову, прийняти особливий статус для Донбасу і продати землю іноземцям. Я хочу сказати українцям, наша команда йде до нового парламенту, йде на вибори для того, щоб захистити Україну. Я і моя команда не дамо скасувати закон про мову, не дамо прийняти особливий статус для Донбасу, не дамо продати землю іноземцям і не дамо допустити реваншу Кремля для того, щоб вони тут хазяйнували в Україні. Я йду, щоб захистити Україну. Тому ми йдемо на вибори, щоб не дати реваншу регіоналів Януковича і Кремля. Я хочу сказати українцям фразу, яку я сказав Зеленському, коли він йшов після інаугурації, і вся країна, весь світ це побачив. Його реакцію і його злий погляд на мене. Знаєте чому? Тому що я йому сказав: Володимир, погано почав, погано кінчиш. Отак і буде. Реваншу Москви –